Ну, этих финансовых групп и у Ахметова, и у Коломойского, и у Пінчука є вплив, тому що є депутати в Верховній Раді країни, які дійсно, скажімо так, працюють з ними. Партії припинили звітувати про свої доходи і витрати. І все це легально. Чому і хто насправді фінансує українських політиків? Кому ж вони винні? Я Алла Матюшок і я в темі. До місцевих виборів залишається менше 20 днів. І було б добре саме зараз, до голосування, дізнатися, чиї гроші з'явилися на рахунках політиків. Звіти про дві кампанії минулого року показали – вибори виграють завдяки коштам, заведеним переважно через підставних донорів. Тож очевидно, що за майже кожною партією стоять багатії. Саме представники великого бізнесу – найбільші тіньові спонсори українських політиків. А от хто на кого витрачається – давайте розбиратись. Гроші партії можна заховати за внесками численних благодійників, підставних осіб, прибиральниць, але приховати просування своїх у медіа неможливо. Варто вмикнути українські канали, і все стає дуже очевидним. Я нагадаю вам, хто стоїть за найбільшими телеканалами. Рінат Ахметов – Україна, Україна-24, Футбол. Ігор Коломойський – головний акціонер 1+1 Медіа. Це канали 1+1, 2+2, Уніан ТБ. Віктор Медведчук – це 112-й, ЗІК та Ньюзван. Сергій Льовочкін та Дмитро Фірташ володіють групою каналів Інтер. Віктор Пінчук – це СТБ, ICTV та новий канал Петро Порошенко «Прямий та п'ятий». Перше, що кидається в очі – жоден телеканал не піарить владу та президентську партію. Навпаки, майже всі не оминають увагою скандали в «Слузі народу» і навіть 1+1. Секс-скандал в Верховній Раді «Слуга народу» Богдан Яременко попався на листуванні із повією. У соцмережах жваво коментують новий скандал у лавах «Слуг народу». Скандал почався на підставі всього одного питання журналістки Ольги Духніч до Дмитра Разумкова. «Корабельна сосна і некачественні діти». Кажется, эти две неудачно брошенные слугами народа фразы затмили все на этой неделе. Коломойський тепер ставить на нового лідера, досвідченого політика Ігоря Палицю. Депутатська група «За майбутнє», яку в кулуарах називають «За майбах», тепер переросла у партію на чолі з Ігорем Палицею. І для нового політичного проєкту ефірного часу на плюсах не шкодують. У новинах непристойно багато часу присвячують партії, а Ігор Палиця – постійний гість головного політичного ток-шоу. Ігор Палиця – голова політичної партії «За майбутнє». Ігор Палиця – голова політичної партії «За майбутнє». Ігор Петрович Палиця. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє». Ігор Палиця, народний депутат групи «За майбутнє», голова політичної партії «За майбутнє». Ну а представникам влади замість Коломойського теплу ванну тепер влаштовують Ахметов і Пінчук. Час від часу зелених туди запрошують на ток-шоу або інтерв'ю. Андрій Борисович, добрий вечір, добро пожаловувати. Добрий вечір. Добрий вечір, Дмитрий Олександрович. Добрий вечір. В розпорядженні ОПЗЖ тепер Інтер Фірташа Льовочкіна і усі канали Медведчука. Це 112-й, Україна, ЗІК і Ньюзван. Розказує, що вона за мир і розвиття, але тільки не договорює, що за мир і розвиття Порошенка і Зеленського. Ключ у миру, я завжди говорив, знаходиться у нас. І, к сожалению, другого ключа не наработала зелена власть. И я уверен, что в следующем году будут происходить выборы, как минимум Верховный Совет перевыборы, а в лучшем случае, чтобы и перевыборы президента состоялись. Практично необмежену медійну підтримку Медведчука має и кандидат в мэры Киева Андрій Пальчевський. Почему была допущена эта бойня на Донбассе? На Донбассе и Крыму, который якобы наш. Згадаю про Олега Ляшка. Та як про нього не згадати, коли девіз каналів Ахметова зараз «Ні дня без Ляшка». Він на каналах «Україна» та «Україна-24» ледь не в кожному випуску новин та в усіх ток-шоу. З задоволенням запрошую до нашої студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Я не можу розпочати без того, як запросити до нашої студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Пане Олеже, добрий вечір, вітаю вас в доброму гуморі, посміхайтесь. Я запрошую до нашої студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олеже Валерійовичу, добрий вечір. Вітаю, друже. Дякую, що ви з нами сьогодні. Чого немає на каналах Ахметова, так це партії «Голос». Зате про них розкаже ICTV Пінчука. Того самого, який, на переконання Кіри Рудик, жодним чином не впливає на партію.
Партія «Голос» боротиметься за столицю. Максим Нефьодов балотуватиметься до Київради. На вибори йде з командою «Голос». Факти продовжують розповідь про кандидатів мажоритарних округів у партії «Голос», таких 68. Крім піару «Голосу», на каналі Пінчука розкажуть і про досягнення мера Києва – Кличка. Кличко визнав, що проблем ще вистачає, і в разі перемоги на виборах обіцяє все владнати. До Київради Жудар приведе молоду команду. Але є хтось, хто об'єднує всі канали і всіх власників, про яких я щойно говорила. Це лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Одна з важковаговиків української політики. Очевидно, має добрі стосунки чи не з усіма українськими олігархами, бо з'являється на всіх топових кнопках телевізора. Перш за все, я хочу подякувати всім, хто привітав мене з виходом на роботу. Я хочу подякувати вам, пане Савіку, за те, що ви запросили в мій перший робочий день. Я сьогодні перший день вийшла на роботу. Слава Богу, я вже на роботі і я реально вже змогла повернутися до нормального життя. Добрий вечір всім, хто нас чує. Я дуже дякую вам за вашу роботу, реально я вже одужала. Крім каналів Порошенка, ні на прямий, ні на п'ятий Тимошенко не запрошують. Напевне, там своїх критиків вистачає. Тут фракція Європейської солідарності щодня. Посилено, вибудовується, підконтрольна Зеленському чи у Зеленського, силова вертикаль. Той самий наш президент, як кажуть, ми не знаємо, що він хоче. Він виявився корупціонером. Я коли тоді виступила з закликом до «Слуг народу» все-таки не бути мікробами і бактеріями по відношенню до своєї країни і до президента. Вам цікаво? Тоді ставте лайк, поширюйте і діліться думками в коментарях. А я йду далі. І зараз розповім вам детальніше про те, хто з ким заодно. Якщо переможе Зеленський, ви повернетесь в Україну? Ну, звісно. Ну, я так збирався і раніше вернутися. Почнемо з монобільшості – «Слуги народу». Зв'язок з Коломойським тут ніби очевидний. Як би Зеленський не доводив, що зробив себе сам. Історія каже про інше. Зробив його, його партію, олігарх, власник медіагрупи «1+1» Ігор Коломойський. Бо саме його ЗМІ стали основним інформаційним майданчиком нинішнього президента в боротьбі за електорат. Коломойському ж потрібні були свої люди у владі, які б дбали про його бізнес-інтереси і у першу чергу допомогли б повернути «Приватбанк». А дайте мені на мої там 22-23-24%, ну і розійдемося. І його люди до парламенту зайшли. Близько півсотні – усі представники фракції «Слуга народу». Ціле ядро про Коломойського об'єднання. Хто ці люди, легко дізнатися. Варто, наприклад, подивитись, хто не голосував за антиколомойський законопроект, або хто блокував його тисячами правок. Його група, там, ну, я маю приватну групу, і він дійсно вважає, що це неправильний закон. А? Є група його в «Слузі народу». Ні, є депутати, які з ним в тісних відносинах, так і є. Але повернусь до «Слуги народу». Нещодавно журналіст «Української правди» Роман Романюк із посиланням на одного з крупних бізнесменів заявив, офіс президента та партію підгодовує ще один олігарх – Ренат Ахметов. Він нібито виділяє по 2-2,5 мільйони на місяць. Щоправда, партія і офіс президента це заперечують. А я нагадаю, саме за гроші Ахметова були придбані 20 машин швидкої допомоги, які Зеленський урочисто передавав медзакладам. Є в Україні і партії, які не залежать від зовнішніх грошей, а спираються на фінансування своїх лідерів. Це «Європейська солідарність» і «Опозиційна платформа за життя». Згідно останнього опитування групи «Рейтинг», саме ці політичні сили опинилися на другому місці з однаковим результатом. І Петро Порошенко, і Віктор Медведчук мають гроші і свою ідеологію. Людей Медведчука у ще одній фракції партії «Батьківщина» нібито немає. Але питання про стосунки цього олігарха і Юлії Тимошенко завжди витали у повітрі. А завдяки системі декларування доходів стало відомо, що фінансові активи родини Медведчуків розміщені в «Укрбудінвестбанку», половина акцій якого належить родині Юлії Тимошенко. І люди допомагають нам абсолютно щиро. І я думаю, що якщо вони іноді, можливо, не хочуть про це говорити публічно, то це просто може загрожувати їх свободі і життю. Ще кілька слів додам про зв'язок Тимошенко із ще одним олігархом Рінатом Ахметовим. Нічого особливого, просто його людина, Михайло Волинець, прийшов до парламенту за списком «Батьківщини». Щоправда, в парламенті цього скликання людей Ахметова найменше. Чи вистачає партії фінансових ресурсів? Ні, не вистачає. Оскільки ми не спонсоруємося олігархами, у нас завжди не вистачає ресурсів. Хто ж фінансує «Голос»? Голова партії Кіра Рудик запевняє, лише держава. І цих грошей їм малувато.
Разом з тим Рудик, як і екс-лідер Святослав Вакарчук, кажуть, їхній політичний проект не залежить від великого бізнесу. Я ж зазначу, серед донорів «Голосу» є Сергій Фурса і Томаш Фіала, представники компанії Dragon Capital. А один з її головних інвесторів – фонд Джорджа Сороса, американського мільярдера. Якщо коротко, фонди Сороса виділяють гроші на демократичне врядування і працюють з урядами по всьому світу. І тим, хто якимось чином пов'язаний із цими фондами, називають соросятами або грантоїдами. Він людина – діявол Сорос. І те, що він робить з Україною – це діяволізм. Так само, як і від Сороса відхрещується партія «Голос» і від Пінчука, ще одного відомого олігарха. Сам Пінчук у Верховній Раді має двох своїх людей. Один пройшов по мажоритарці від «Слуги народу» – це Дмитро Киселевський, один з менеджерів компанії «Багатія». Одна – за списком «Батьківщини» – Олена Кондратюк, дружина директора телеканалу ICTV, одного з медіахолдингу Пінчука. Я розповіла вам, хто і як кого підтримує. Але ще хочу нагадати, що і ми з вами платимо політикам. Так от, 284 мільйони цього року держава має виплатити політичним партіям, які представлені у парламенті. Формула розрахунку складна, вона прописана в законі, назву просто цифри. Лише за третій квартал цього року Європейська солідарність отримала понад 10 мільйонів гривень, майже 11 – ОПЗЖ, близько 8 – Голос і 7 – Батьківщина. Партія «Слуга народу» єдина, хто відмовився від державних коштів, щоправда, лише на півроку через пандемію. Там вирішили свої 70 мільйонів гривень перенаправити на потреби українських медиків. А що ви думаєте? Чи повинні ми з вами платити політичним силам? Пишіть у коментарях, не скупіться на лайки, поширюйте і ставте дзвіночок, щоб першими дізнатися, що я розкажу вам у новому розслідуванні.